Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Салям алейкум, урмітлєва тандашлар. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Центр журналістських розслідувань вітає вас в прямому ефірі телекомпанії «Чорноморська». Сьогодні ми будемо говорити про боротьбу з корупцією в країні в цілому, про останні рішення, які приймаються Верховною Радою України, про те, що заважає Україні у її поступі до європейської спільноти, зокрема, те, що стосується безвізового режиму, чому депутати змінили закони, які стосуються боротьби із корупцією в частині арешту та конфіскації майна тих, яке було, скажімо так, зароблено неправедним шляхом. І про це ми будемо говорити в другій половині нашої програми із головою громадської організації «Центр протидії корупції» Дарією Калинюк. А починаємо програму із першим заступником прокурора Автономної Республіки Крим Назаром Холодницьким. Добрий вечір. Доброго вечора. І ми по ходу змінюємо питання, які ми сьогодні з вами будемо розглядати, бо не почати сьогоднішню програму із інформації про те, що сьогодні український парламент проголосував 245 голосами за визнання геноциду кримськотатарського народу. Мова йде про визнання геноцидом саме акту депортації сталінського 18 травня 44-го року і всі ті події, які слідом за тим були із представниками цього народу. Пане прокурор, і це лише політична така постанова, чи вона все-таки матиме якісь правові наслідки? Чи можна якось порівнювати із тим, як Україна добивалася у світі визнання геноцидом Голодомору? Звичайно, це є важливий крок. Верховна Рада сьогодні дійсно прийняла надзвичайно важливе рішення. Вона фактично і в політичному плані зафіксувала, визнала той факт, який був очевидний усьому світові, що депортація кримських татар в 44-му році – це був геноцид. Так само, як і геноцид українського народу Голодомором, і депортація, оскільки ця тема депортація мені особисто близька, оскільки мого батька в 46-му році на Західній Україні, також тепер це Республіка Польща, депортували. Йому тоді було 6 років, тому, знаєте, я розумію, що таке депортація, моя сім'я через це пройшла. От. Це дійсно важливий крок, це надзвичайно важливий крок. Ми це визнали, і це позитив. Питання щодо правової природи. Ну, звичайно, що держава зафіксувала, що проти цілого народу був чинний злочин. Питання тому, кого зараз притягнути, ми самі розуміємо, що всі виконавці, фактичні ініціатори, організатори, вже давно не живуть на цій планеті, і тому питання, звичайно, юридичного оформлення потрібно ще доопрацьовувати. Але це, безсумнівно, є серйозний крок, це політичний крок. І це є перший, але важливий крок. Хоч і запізнілий, чесно скажемо. Краще пізно, ніж ніколи. Згодна. Стосовно притягнення до відповідальності, ну, в багатьох країнах, де є визнання якогось історичної події геноцидом чи злочином проти якоїсь етнічної групи, законодавство передбачає покарання за невизнання геноцидом. Те ж саме ми маємо, да, із Голодомором. Чи можливі зараз якісь такі рішення в продовження цієї постанови, які будуть вноситися уже зміни до Кримінального кодексу? Це залежить, це логічно, мабуть? Це залежить від волі законотворців, оскільки якщо буде така стаття введена в Кримінальний кодекс, то ми будемо її виконувати. І це, знову ж таки, це вже далі другий крок, який повинна зробити та сама Верховна Рада, щоб продовжити її вже на правовому рівні. Узаконити, скажімо так, підтвердити юридично цей факт геноциду. Бо якщо брати українського, геноцид українського народу, то, ми, наприклад, я знаю точно, що коли заступником генерального прокурора в 2007 році був Микола Голом, що така справа була направлена до суду, це є, і це свідчить про те, що якщо є бажання навіть конкретних людей, тому це немає нічого неможливого. Це і ми можемо цього це досягнути, і це буде абсолютно логічний і правильний крок, на мою думку. Ну, це надзвичайно важливо з точки зору внесення таких статей, як на мене, до Кримінального кодексу такої статті, оскільки ми знаємо із кримської нашої історії новітньої про те, що тема депортації, законності, незаконності, виправдання депортації, звинувачення всього кримськотатарського народу у зраді, там, да, вони, як правило, використовують
використовувалися певними політичними силами. Ця тема звучала завжди під час політичних кампаній. Це призводило до міжнаціональної ворожнечі, це призводило до накручування ситуації політичної в цілому, і в результаті маємо те, що маємо. Це не було вилікувано, скажімо так, на тому етапі, коли могло б зупинити ставлення до кримськотатарського народу. Ну, а головне, звичайно, це те, яким чином буде закріплено ще й статус цього народу. Це залежить Верховної Ради України. Так, звісно. Але суспільство також, мені здається, повинно казати своє слово для того, щоб законодавці розуміли, що це актуально і це потрібно. У нас є, наші кореспонденти повернулися з Верховної Ради, і давайте послухаємо з перших уст, в тому числі автора, перш за все, автора цього проєкту постанови Миколи Княжицького. І сьогодні звучала кримськотатарська мова у парламентській залі, причому це був не Мустафа Джемілєв і не Рефат Чубаров. Прошу. Визнання геноциду кримськотатарського народу і хвилину часу для нагадування тих поправок, які озвучував Микола Княжицький вчора з голосу, хвилина часу для голови комітету, будь ласка. Російської Федерації, починаючи з дати початку тимчасової окупації, їхня політика є свідомою політикою етноциду кримсько-татарського народу. Дякую, прошу підтримати. Путін ве онин Росіє, імперія сини, я не дам кяхтар макенен, багали хаста, істек ларині, берабер лікте етермис. Слава Україні! Отже, Назар Холодницький, перший заступник прокурора Автономної Республіки Криму в нашій студії, і ми переходимо до тих питань, які ми з вами запланували, і відповіді на які чекають наші телеглядачі. Отже, якщо зайти на сайт прокуратури Автономної Республіки Крим, неважко побачити, що останнім часом останні тижні, я б навіть сказала, кількість кримінальних проваджень, які відкриваються вами, так, що їх стало набагато більше. Раніше там пару було на місяць, тепер на тиждень у нас по кілька. Ми бачимо майже щодня. Що змінилося в роботі прокуратури Автономної Республіки Крим? У вас з'явилося більше ресурсу, чи у вас з'явилося більше повноважень? Чи це ви вже, скажімо так, натоптали стежку? Ну, так розвиваються події в державі, що ми змушені реагувати на ті виклики, які нам дає агресор на території півострова. Наші така активність, дійсно, воно так останнім часом, це не є якась планована акція прокуратури, просто це є адекватна і повна реакція органів прокуратури України на ті злочини, які зараз творяться на півострові, і на ті викиди в інформаційний простір з приводу тих чи інших наших патріотів, які відстоюють Крим український. От, зокрема, цей, от ми бачимо і провадження по Ісламову, по за фактом перешкоджання порушення недоторканності житла його батьків, родичів, і по Рефату Чубарову, за фактом погрози позбавленням волі стосовно державного діяча народного депутата. Тобто мається на увазі судове рішення Київського, так званого Київського районного суду міста Сімферополь, який є нелегітимний абсолютно. І тобто це є наша реакція, і вона буде накопичуватись в міру того, як буде збільшуватись в тій мірі, наскільки буде себе вести агресивна окупаційна влада. І як ви будете розслідувати такі провадження? Звичайно. Є вже якась, ну, в гарному сенсі слова, схема розслідування і доведення до суду. Ну, можна судове рішення прийняти заочно, да? Заочно розслідувати дуже важко. Поза тим, от по цим провадженням є у вас уже люди, які, власне кажучи, вчиняли ці дії? Тобто прокурори, які там задіяні були, співробітники ФСБ, судді? Ми це все встановлюємо. Бачите, саме провадження тільки от 4 листопада ми бачимо. Це стосовно цього, які раніше приклад. Були. Схема розслідування та, яка визначена кримінальним процесуальним кодексом. Те, що ми маємо провадження в нас, в слідчому відділі, ми, звичайно, над ним працюємо кожен день. Намагаємо встановлювати і свідків, і деяких навіть допитуємо, які все-таки не бояться і дають свою згоду на свідчення. Залучаємо і проводимо інші слідчі дії, не хочу їх розкривати, все-таки ж це є слідство, є таємниця слідства. Але хочу запевнити, що прокуратура автономії кожен день
працює. Кожен мій працівник підлеглий має свою ділянку роботи. Ми працюємо. Ну, все ж вимірюється результатами. Так, звичайно. Чи є якесь провадження, яке вже сьогодні, там не на сьогодні, а завтра, позавтра вже може піти до суду? Що будуть висунуті не тільки підозри, але й обвинувачення? Я розумію. Є одне, ми знаємо по депутату Верховної Ради колишньому, є провадження, яке в суді слухається. По другому депутату ми надіємось, там, правда, 4 адвоката вже, але це нам ніяк не ускладнить роботу, хіба затягне. До кінця листопада плануємо завершити слідство, теж направимо до суду по державній зраді. Є нарешті вже оголошені підозри і направлені матеріали в Інтерпол для оголошення міжнародного розшуку Аксьонова по Артеку. Ми вже зібрали всі дані, зараз лише чекаємо відповідь Інтерполу, щоб погодили, оскільки в нас були труднощі. А саме труднощі по тому, що Інтерпол вважає державну зраду політичним злочином, і, зокрема, Аксьонова притягнути по цій статті вони відмовляли. Зараз вже направлено по іншій статті, по частині 5 статті 111, чисто економічний злочин, так звана націоналізація, це чисто захоплення майна. Тому чекаємо реакції Інтерполу. А чому тільки Артек? Рада міністрів, яку очолює зараз, так, да, за фактом, пан Аксьонов, Верховна, Кримський парламент, да, нинішній нелегітимний, вони наухвалювали вже цілу, не знаю, там корзину рішень стосовно, починаючи від захоплення, по суті, конфіскації чи експропріації, як завгодно це можна назвати, але це тільки не націоналізація, да? Всього майна державного, яке там було, і в тому числі і приватного майна. І ми маємо поки що тільки одне провадження, яке стосується Аксьонова, да? Із цих, скажімо так, із майнових. Ми маємо провадження одне, яке стосується колекції, так звана хересна справа, як ми її називаємо, Павленко, розпивання так. Колекційного хереса для Фронтера 1775 року паном Путіним і Берлусконі, в зв'язку з чим Служба безпеки України навіть відкрила провадження по Берлусконі. Да? Це ми відкрили провадження, направили за підслідністю, займається, зараз розслідує це провадження. Ага, тоді питання до вас, а чому ж стосовно пана Путіна, він же ж також пив це вино? Ні, по Берлусконі провадження відкрито не за випиття вина, а за, не за порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію. Mm-hmm. От. По Путіну питання, напевно, що не до прокуратури Криму, це є вищестоящі органи. От. Але от, якщо стоїть питання по Аксьонову, чому тільки Артек, це перша ластівка, це, можна сказати, якщо хочете, це пробна ластівка. І просто ми... А це не, я не хочу, щоб подумали, що тільки Артек. У нас є відкрито низка проваджень. З початку року таких взагалі проваджень в цьому відкрили більше 150. І Артек – це одне з них. Тобто є низка проваджень по націоналізації закладів Мінагрополітики, не тільки Масандра, Мінтрансу, Міністерство охорони здоров'я, дитячі санаторії, Міністерство молоді і спорту, Міносвіти, санаторії тих чи інших вузів. Тобто ну, ми це зараз над цим всім питанням працюємо і подивимося, як воно піде по міжнародному праву, по міжнародному розшуку, саме Аксьонова по тих хоча б фактах. От. Але питання це не закрите, воно стоїть на порядку денному, і ми далі слідство триває. Ну, воно так стоїть. А дивіться, як швидко розміщено було інформацію про розшуку Рефата Чубарова, яка подається прокуратурою, так розумію, Російської Федерації, так, була подана. Швидко, да? І несподівано, я б навіть сказала, для тут в Україні. Чубаров, принаймні, мені говорив про те, що він взагалі нічого про це не знав, і ніхто із представників правоохоронних органів також йому про це не говорив. А ті подання, які даєте ви стосовно кримських можновладців, вони ніякого руху не мають. В чому причина? Ну, чесно, причини не можу назвати в силу того, що ми не здійснюємо нагляду і не маємо якогось прямого впливу на Інтерпол і на це бюро Інтерполу в Україні, яке підпорядковується безпосередньо центральному апарату, знаходиться в центральному апараті МВС. Але ну, чому Чубаров там опинився з російської сторони? Ми ж повинні розуміти, що Чубарова вносили правоохоронці Російської Федерації, ну, враховуючи там така, знаєте, диктатура, там, я думаю, не було питань, не виникало. У нас же ми намагаємося зробити все по закону, незважаючи на те, що проти нас діють незаконними методами, тому, можливо, це і створює певні складнощі. От, я вам скажу більше, після отих всіх подій з розшуками ми звернулися ще в вересні до Центрального бюро Інтерполу в Україні з приводу надання інформації, чи є в міжнародному розшуку по лінії Інтерполу, перебувають будь-які особи,
поставлені незаконно створеними органами Республіки Крим, так званої, чи так званих правоохоронних органів міста Севастополя. А от станом на сьогодні ми вже і тричі нагадували, відповіді ми не отримали, і сьогодні я вкотре підписав листа, все-таки ж дайте інформацію, чи є такі особи, тому що це органи є незаконно створені, про це визнали Генасамблею ООН, це чітко вказано в українському національному законодавстві, тобто, і чекаємо відповіді, то знову ж таки, вже другий місяць. Зрозуміло. Ну, це що стосується майнових, скажімо так, справ, я б хотіла задати вам знову ж таки те питання, оскільки події розгортаються, ми бачимо, що зараз є намір продавати майно, яке було захоплене українське, це будуть елітні, да, скажімо так, державні дачі колишні, це стосується також використання, знову ж таки, повертаємося до Масандри, пляшок, які знаходяться в колекції. Їх вже возять на якісь конкурси. Пані Яніна Павленко їздить до Гонконгу, представляє там вироби Масандри, які були зроблені за України, да? Отримує якісь там медалі. І всі бачать, що держава Україна, ну, безпомічна з цим. Чому не накласти арешт на українське майно? Чинним кримінальним процесуальним кодексом передбачено накладення арешту лише на майно підозрюваного, обвинуваченого. А накладення арешту з метою упередження його вибуття, от так не передбачено. Ми зараз дійсно думаємо над цим, і, зокрема, і спілкувався я особисто з деякими народними депутатами так. З приводу ініціювання змін в КПК. Тобто, але ж бачите, нас так якось побудовано, що якщо якісь зміни, зразу всі думають, що для чогось це з якоюсь такою метою робиться, щоб в когось щось забрати. Але ситуація показує, що дійсно майно розпродується. Ми на це фактично на території півострову впливу не маємо. По поводу колекції участі у Гонконзі, ну, в мене немає інформації, що вона безпосередньо туди їздила. Я знаю, що вона коментувала це, що виграли цей конкурс. Але повинні розуміти, що прокуратура, вона зараз вже позбавлена тих функцій, зокрема, і загальна, що ми могли якось впливати, зокрема, і на Мінагрополітики, які є фактично державним розпорядником цього майна державного Масандри. Ми відповідні листи і от в Мінагрополітики писали, і в МЗС писали. Звертали увагу на ці конкурси. Тобто, то, що ми зараз можемо зробити як органи прокуратури під дочину законодавства, ми це робимо. Інше ж питання, ми не можемо підмінити Мінагрополітики і то саме МЗС. МЗС, наскільки я знаю, от, вони відреагували. Вони ноту протесту свою висловили, китайська сторона була про це повідомлена. Mm-hmm. От, тому, а як, яким чином відреагували, наприклад, Мінагрополітики, це жодним чином не критикую. Вони дійсно вони стараються, вони намагаються щось робити. Але я думаю, все-таки участь у конкурсі і вжиття заходів щодо заборони використання товарних знаків і тих вин, все-таки, напевно, повинно бути в них в пріоритеті більше, ніж, ну, зокрема, прокуратури. Ну, законом не заборонено, наскільки я розумію, накладати арешт на державні активи. Арешт накладається на майно підозрюваного, обвинуваченого, яких зараз немає. Так. Майно Масандри не є. Тобто перший варіант це швидке, дуже швидке в зв'язку з тим, що дійсно перепродуватися, може, не знаю, по частинам розбиратися ці майнові комплекси, можуть перебудовуватися, можуть зноситися, знищуватися взагалі, да? Ну, як теж вино, яке знищується шляхом розпивання або подарування комусь там. Я думаю, що це не такі важкі поправки, і вони пройшли, тим більше вони можуть бути тимчасовими там до кінця деокупації Криму. Це перший шлях, да, який я бачу. Але з іншого боку, якби ви, я думаю, наклали арешт в рамках цього кримінального провадження, ну, за приклад, знову ж таки, беремо хересну справу, власник від імені держави, Мінагрополітики, не був би проти і не судився б з вами, то таку схему, я вам скажу, і раніше використовували. Прокуратура Криму, тим більше, коли треба було швидко захистити державні активи. І це робилося. І ніякого супротиву не викликали, і судових позовів не було, бо держава не може судитися з державою. Ну, це моя точка зору. Я думаю, що вона все-таки з часом переможе. Тому що є одна проблема. Раніше був КПК інший, і раніше, щоб накладати арешт не прокуратура, а суд. В чому різниця? Варіант, звичайно. Переходимо до, тобто, про майно поговорили, тепер про людей дивити все-таки. Яким чином ми можемо ефективніше захищати права громадян, які там знаходяться, перш за все тих, які вже перебувають у неволі? Ми бачимо, що
Є такі, да, кейси. Це справа 26 лютого, яка зараз уже доходить до суду, і зараз ми будемо бачити ці політичні процеси, куди я можу собі тільки здогадуватися, які ще тільки епізоди можуть додаватися. Я так думаю, що їх там буде набагато більше, ніж ми знаємо. Друге, це по зустрічі Мустафи Джемілєва на адміністративному кордоні, справа 3 травня. Тепер ми бачимо уже намагання створити ще один такий кейс кримінальних справ, які стосуються блокади, яка сьогодні відбувається вже другий місяць, відбувається на трьох пунктах пропуску на окуповану територію Криму. Держава і законодавці, і президент поки що так і не спромоглися перевести цю ситуацію в правове русло, маю на увазі скасувати закон про ВЕС, проти якого протестують учасники акції. І наскільки я знаю, як мені вчора повідомили, це я новину хочу ще сповістити, вибачте за такий довгий вступ до питання, наскільки я знаю, учасники акції вже готуються до того, аби переносити акції протесту і на материкову Україну. Мова йтиме про те, щоб блокувати, пікетувати тих офіси, виробництва, тих бізнесменів, які сьогодні працюють на окупованій території, ті, які поставляють туди товари, ті, чиї мережі працюють сьогодні у Криму, таким чином збагачуючи бюджет окупованого Криму. В зв'язку з цим питання, чи в перші дні, я знаю, ви були також там на Чонгарі, дуже багато було нарікань на порушення прав людини при, ну, по суті, обшуках автомобілів, речей людей, які чи в бік Криму їхали, чи навпаки назад, на материкову Україну. Чи є якийсь рух по цим провадженням, які відкривалися? Чи вони взагалі відкривалися? По блокаді. Є статтю Конституції України, стаття 30, чітко визначає право кожного громадянина на проведення мирних акцій. Мене неодноразово питали моє особисте ставлення до блокади. Я не питаю. Я питаю, чи є провадження. У нас так багато часу. Я знаю, є провадження. Ми повинні розуміти, що це, що відбувається блокада, вона територіально розташована на території Херсонської області. Є прокуратура Херсонської області, є головне управління національної поліції тепер по-новому у Херсонській області. Вони там знають, що знайшли взаємодію із ініціаторами акції, тобто з метою забезпечення правопорядку і громадського порядку взагалі. Тим не менше, були якісь нарікання, були провадження, але наскільки я знаю, вони є з приводу порушень там тих чи інших прав, але незаконного затримання людей ними так займаються правоохоронні органи Херсонщини. Ми ними не займаємось, тому коментувати якимось чином, що там твориться, на жаль, я не можу. Ні, я ж не прошу коментувати, я прошу дати інформацію. Якщо у вас її немає, то немає питань. І ще питання, яке зависло, скажімо так, і на яке немає поки що відповіді, тому що не зрозуміла логіка держави в цілому, логіка керівництва правоохоронної системи, сектору всього безпеки. Да? Що у нас робиться з відтворенням, це знову ж таки про інформацію питання, не про ставлення. Що робиться з відтворенням органів правоохорони, які були у Криму, діяли, окрім прокуратури Автономної Республіки Крим, і чи є вже прокуратура Севастополя? Ні, прокуратура Севастополя немає, скоріш за все, не буде, оскільки, ну, зараз це недоцільно, будемо відвертими. Водночас, от якщо ви знаєте, зараз проводиться по лінії МВС реформа, було створено головне управління на базі міліцейського главку, яке в Одесі. Було створено постановою Кабміну головне управління Нацполіції у Криму та самісті Севастополі об'єднане. Буквально на днях була розмова і спілкувалася з керівництвом Державної фіскальної служби. Думаємо, до кінця року буде відтворено головне управління Державної фіскальної служби ВРК, оскільки багато ми так промоніторили. Багато порушень було в фіскальній сфері, тобто були сформовані податкові кредити під час анексії, які потім в Києві випливають для погашення. Ми не допустимо, щоб бюджет розкрадався, я вам зразу кажу. І ми зараз вже спілкуємося, відтворюємо главк і подумаємо скоро побачити результати. Це так, привідкрив завісу. По СБУ також йдуть розмови щодо відтворення. Там більше буде, скоріше того, що там йдеться саме про створення відділу на центральному апараті, передбачене, пов'язане з Кримом. По прокуратурі Севастополя так само, оскільки фактично ми займаємося, Генеральна прокуратура, ми звернулися до Генерального прокурора. Я в понеділок, вівторок підписав відповідний лист прохання з приводу того, що, враховуючи, що створено поліцію об'єднану,
щоб покласти на прокуратуру АРК функції по Севастополю до припинення окупації. Так, це, звичайно, хотілося це б, щоб це швидше сталося, тому що питань по Севастополю задавати нікому на сьогодні. Можна нам тільки в тих конкретно визначених випадках, наприклад, по депутатах Севастопольської міської ради, де провадження ми розслідуємо. Там я можу відповісти. Але от да, такої якоїсь системної роботи змушені визнати, що трошки воно складновато. Але я думаю, це врегулюється, оскільки вже весь правоохоронний блок формується так, що Севастополь і Крим йдуть в одному комплексі. Тому проблема в чому? Постановою Кабміну міліцію створили, поліцію національну. А прокуратури регіональні виписані в законі. Тут треба вже змінювати або закон, або покладати. Але враховуючи те, що окуповані території, просто зараз доцільно ми вважаємо так, і це так просимо генерального прокурора, я думаю, нас прослухається, оскільки генеральна прокуратура, треба визнати, вона підтримує всі наші починання по кримському напрямку, які спрямовані на реальну боротьбу зі злочинністю і з тими окупантами. Тут позиція генерального прокурора чітка, і я хочу подякувати за це. І нам зараз ми вчиняємо ті заходи, щоб дійсно внести зміни в галузевий наказ генерального прокурора і на період окупації покласти виконання на прокуратуру РК. Це спростить багато нюансів і відкриє нам доступ до ЄРДРу, до єдиного реєстру по Севастополю. Бо зараз ми такого доступу, на жаль, також не маємо. А міліція вже має. Ну, все логічно. Да. Руки не доходять, що називається, або в когось голова в той бік не повертається. Стосовно Севастополя, да, на жаль, десь місяць тому ми робили розслідування по українським активам колишнього міністра оборони України Павла Лєбєдєва, який прекрасно проживає в тому ж Севастополі, і його майно переписане за ці півтора року вже було і на доньку, і на інші структури, і виведено активи в офшори, і зараз що, а прокуратура тим часом, як ми отримали відповідь генеральна, ніяких претензій до пана Лєбєдєва немає. Провадження, яке відкривалося за ті, скажімо так, за зниження обороноздатності України за час керівництва Міністерством оборони паном Соломатіним та Лєбєдєвим, на жаль, не розслідуване. Підозрюваним він не є, як нам повідомили офіційно. А стосовно його активів тут на території України, то нам повідомили, що проводиться якась там складна до сих пір експертиза. Ми не знаємо, про що йдеться, на жаль, але поза тим бізнес працює. Бізнес працює, люди спокійно продовжують заробляти гроші не тільки в окупованому Криму, а й на території України. І така ж сама історія, і вона, скажімо так, актуалізувалася завдяки блокаді поставок до Криму. Така ж історія із бізнесом українським, з українськими активами Олексія Чалого, так званого народного губернатора Севастополя, людини, яка, власне кажучи, захоплювала владу. І ми знаємо, що цього тижня був зупинений автомобіль, якому перевозилося електротехнічне обладнання. Ну, вірніше, це вже готова продукція заводу Севастопольського, перевозила сюди на материк, тому що існують. Ми у другій половині нашої програми із Дарією Калинюк будемо говорити про те, яким же чином з оцими активами людей, які поки що підозрювані і обвинувачені, їм, на жаль, ще досі не висунуті, а продовжують свій бізнес. Але питання до вас. Що є по Олексію Чалому? В яких злочинах він підозрюється? В якій стадії розслідування цих проваджень? І чому він продовжує вести бізнес на території України? По Олексію Чалому в провадженні прокуратури автономії кримінальних проваджень, тавтології, вибачте, немає, але відкритих джерел, зокрема, і це були публікації на сайті Генеральної прокуратури, я можу повідомити, що Чали разом зі всіма, скажімо так, топ-окупантами, це Аксьонов, Абісов, Константінов, Шахов, Поклонська та сама, Дойніков, вони, Березовський, зокрема, вони по ньому, якщо брати конкретно його, по ньому є провадження, і він є підозрюваний, оголошений в розшук за частиною 1 статті 109, частиною 3 статті 110, частиною 1 статті 255 Кримінального кодексу України. Тобто це посягання на територіальну цілісність, це є дії спрямовані на насильницьке повалення конституційного ладу і 255 бандитизм. Крім 255-ї, ці дві перші статті, вони теж Інтерполом будуть визнаватися як політичні. Я не готовий коментувати, оскільки це провадження розслідує Генеральна прокуратура. Тут більше, напевно, їх треба спитати. Я не знаю.
І ви не знаєте, на якій стадії? Тобто, не який знаю. Статус зараз у пана Чалого? У нього є статус підозрюваний. Але як там досі, ну так, досі. Суд справа не направлена, таке, як я розумію. Але який там стан слідства, я не готовий коментувати. На ваш погляд, як правника, я розумію, що це не ваші компетенції, поза тим, яким чином все-таки із цими активами треба вчинити? Що в нас є в законодавстві, що могло б покласти край, ну, це просто ганебна ситуація? Ну, напевно, це питання до органів досудового розслідування. Механізми є, і конфіскація, і, ну, зокрема, якщо вже почало, може, можна і про арешти говорити конкретні. Ну, треба провести комплекс оперативно-розшукових і слідчих заходів, скоріше. Просто відповідь така буде, іншої немає. Чи не вважаєте ви, що потрібно було б створити якісь комплексні, не знаю, раніше це бригадами називалося, да? Для розслідування таких справ, для того, щоб дійсно набити якусь доріжку, для того, щоб подивитися, що є в законодавстві і яким чином його можна застосувати? Чи, може, його треба змінити якимось чином? Ні, є слідчі підрозділи, от поки ще є слідство в Генеральній прокуратурі, бачите, сьогодні такий день, от прийняли, крім визнання геноциду, ще Верховна Рада прийняла закон про Державне бюро розслідувань, яке, судячи по тих змінах, які там були ухвалені, повинно запрацювати не пізніше 1 березня 2016 року. От. Тобто, бачите, тут може свій якийсь негатив накладає оце комплексне реформування всієї правоохоронної системи, тому що поліція реформується, прокуратура реформується, слідство реформується. От, воно, можливо, якимось чином негативно впливає, але ті провадження ніде не зникнуть, вони є, і, ну, рано чи пізно не повинні бути доведені до логічного завершення. Дякую дуже. Насар Холодницький, перший заступник прокурора Автономної Республіки Крим, був учасником нашої програми. І ми чекаємо за кілька хвилин в нашій студії Дар'ю Каленюк, Центр протидії корупції. Будемо говорити якраз про цю тему, про реформування всієї системи правоохоронної для ефективної боротьби із корупцією і про те, що відбувається насправді за цими голосуваннями, хто яку мету переслідує, хто і куди, в який бік нашу систему реформує. Дякую дуже. Дякую вам. Що знайшли час. Побачимось за кілька хвилин. Не перемикайтеся.